Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу частково онлайн. Ми зібралися сьогодні для того, щоб послухати онлайн-презентацію та обговорення результатів проєкту «Децентралізація та реформа культурних послуг». І першою до слова ми запрошуємо пані Світлану Фоменко, заступницю міністра культури та інформаційної політики України з питань європейської інтеграції. Пані Світлана, просимо вас до слова. Дякую, доброго дня. Я вітаю всіх учасників нашої онлайн-презентації. Мені дуже приємно бути з вами. Сьогодні, нарешті, реформа децентралізації в Україні підходить до свого логічного завершення. І це надало можливість звернути увагу на створення комфортного середовища для громадян, надання якісних публічних послуг, у тому числі послуг в сфері культури. І це також надало поштовх для привнесення кардинальних змін і нових форматів роботи в об'єднаних територіальних громадах. І для нас це дуже важливо, і це нас тішить. Ми всі розуміємо, що будь-яка кардинальна зміна, вона є неможливою без підґрунтя, без вироблення певних механізмів, які дозволяють впроваджувати ті чи інші поліпшення, покращення максимально ефективно. І в напрацюванні саме такого підґрунтя нам дуже допоміг проект «Децентралізація та реформа культурних послуг». Ви, мабуть, всі знаєте, що він реалізовувався за фінансової підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва спільно з нашим міністерством. І основна мета цього проекту – це перегляд системи управління культури в ОТГ, напрацювання критеріїв та показників підвищення якості культурних послуг і взагалі-то покращення роботи культурних інституцій, закладів культури. Завдяки проекту ми отримали якісні аналітичні матеріали, і це нам допоможе в виробленні державної політики, адже розуміння процесів неможливо тут з крісла міністерського в Києві, так, ми всі маємо бути залученими до цього процесу. І я думаю, що всіх зацікавить результат другого всеукраїнського опитування, деякі аспекти культурних практик і культурної інфраструктури України. Це опитування ми робили в лютому. Тобто ще до карантинних обмежень, тому на результати опитування карантин ніяк, жодним чином не вплинув. Перше опитування проводили ми півтори роки тому, і можна констатувати, що за цей час українці стали більше споживати культурних послуг, більше читати, більше відвідувати культурні події і заклади культури взагалом. Ми кожного тижня, можливо, так постійно отримуємо запити від людей, які працюють в сфері культури на місцевому рівні, про те, як, коли ж вони нарешті отримують мінімальні стандарти забезпечення населення культурними послугами. А хочу сказати, що у цьому контексті експерти проекту спільно з нашими працівниками міністерства і фахівцями з різних галузей – музейної справи, аматорського мистецтва, бібліотечної справи, мистецької освіти – розробили мінімальні стандарти забезпечення населення такими культурними послугами. І зараз вже в стінах нашого міністерства ми доопрацьовуємо цей проект, який найближчим часом формалізуємо у вигляді нормативно-правового акту, тобто рішення уряду. Також сьогодні ви зможете побачити посібник, де є перелік кращих культурних практик і таких прикладів, шоу-кейсів, які реалізовувалися громадами і об'єднували громади навколо культурних цінностей. Я думаю, що цей посібник і ці приклади, вони надихнуть всіх учасників нашої презентації на нові проекти, нові ініціативи, нові перспективи. І також я хочу подякувати громадам, які безпосередньо взяли участь в проєкті. І сподіваюся, що на цьому наша робота не закінчується. Ми і далі будемо докладати спільних зусиль для того, щоб і поліпшувати і якість надання культурних послуг, і забезпечити абсолютний доступ до будь-якої послуги людей, незалежно від місця проживання. Дякую. Дякуємо, пані Світлана. Зараз ми запрошуємо до слова пана Анатолія Мельничука, заступника голови Товариства дослідників України, експерта аналітика Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. В нього доповідь на тему децентралізація чи культури, чи є поступ розвитку реформи. Пане Анатолію, запрошуємо вас до слова. Доброго дня, дякую за надане слово. Я насамперед хочу сказати, що товариство пишається можливістю реалізувати такий проєкт і тою командою, яку вдалося сформувати в його межах. На мою думку, це одні з найкращих в Україні фахівців в своїх галузях. Моє завдання – це розповісти про відбір громад і про ті польове перше дослідження, перше знайомство з цими громадами, яка дала можливість
нашим експертам і фахівцям інших галузей зробити нашу роботу, яка передбачалася в цьому проєкті. Кілька слів про взаємозв'язок реформи культури і децентралізації. Ми з вами добре розуміємо, що децентралізація – це вимушений крок, на який дуже багато країн в світі змушені були піти. На даному слайді показано, що вже до 90-х років минулого століття 84% країн з чисельністю населення понад 5 мільйонів пройшли цим шляхом. Одним із тих, хто спонукав робити це був Світовий банк, і його мета була – це подолання бідності в світі. Хочу звернути вашу увагу, що децентралізація в різних країнах давала різні результати. Сама вона як форма дуже крута, але без наповнення змісту вона часто давала не тільки позитивні, могла давати, але частково позитивні, змішані і навіть негативні результати. І тому наш проєкт був скерований саме на те, зрозуміти, яким змістом можна наповнити децентралізацію в частині поліпшення надання культурних послуг. І таким поштовхом для реалізації проєкту стало те, що в 2019 році уряд України розпочав масштабну реформу в галузі культури. Вона була спрямована на перетворення інфраструктури і системи управління. І таким одним із наслідків цієї спрямованості став запит на такий проект, який би досліджував або який би показав, як децентралізація формування нових одиниць адміністративно-територіального устрою на базовому рівні ОТГ вплинули на те, як надаються культурні послуги на базовому рівні. Перед польове дослідження разом з нашим партнером Асоціацією ОТГ ми провели опитування лідерів громад ОТГ і для того, щоб зрозуміти, як має рухатись наш проєкт, що думають про децентралізацію, про розвиток культури на місцях. Основним результатом цього опитування стало свідчення значної уваги муніципалітетів, які вони надають розвитку культури. 87 опитаних лідерів ОТГ визначили, що якість надання культурних послуг у їхніх громадах після об'єднання цих громад покращилась. Це означає, що значна увага звертається на місцевому рівні саме в сфері культури. 44% опитаних голів казали, що програми розвитку культури їхніх громад першочергово спрямовані на посилення єдності мешканців, значна кількість на функціонування закладів культури, відновлення матеріальної бази. Це свідчить про певний перекіс уваги на розвиток матеріальних активів у порівнянні з діяльністю в сфері культури. Одна із причин такого стану справ – це насамперед незадовільний стан інфраструктури, яка перейшла на баланс до ОТГ. Якщо говорити про фінансування, то лідери громад майже одностайно схвалили комбінований підхід. Їх вже не задовільняє просто фінансування закладів культури, але ще вони не готові переходити на суто фінансування культурних проєктів. Основною потребою ОТГ для повноцінного розвитку сфери культури опитання назвали покращення матеріально-технічної бази. З-поміж інших потреб найчастіше згадували кадрове забезпечення, фінансування, забезпечення транспортом, доступ до інтернету. Широкий спектр відповідей отримало запитання щодо можливості розвитку креативних індустрій в новостворених громадах. Серед родзинних громад названо природні та історичні заповідні території, храми, збереження традиційного господарювання, в тому числі промисли та ремесла, історична пам'ять, меморіали, підземні простори. Але найчастіше акцентовано на різних видах туризму, українські пісні, музеях, конкурсах, фестивалях. Дві третини опитаних знайшли суттєві аргументи для опису унікальності нематеріальної культурної спадщини своїх громад. Це традиційні мистецтва, але переважна більшість опитаних серед унікальних характеристик своїх громад в частині нематеріальної культурної спадщини бачать українську пісню. Переважна більшість опитаних голів ОТГ знайшли можливість пропонувати до вивчення історії успіху організації надання послуг у сфері культури мешканцям своїх громад. Найчастіше він пов'язаний із системи надання якісних та культурних послуг на рівні громад. Ну, озброєні даними, які надали нам лідери громад, ми оголосили кол і відібрали для нашого проєкту необхідну кількість громад. Треба зауважити, що на запрошення до участі в проєкті відізвалось 80 громад з 20 регіонів України. Хоча до проєкту обиралися громади 4 регіонів. 9 громад із Житомирської області, 16 з Полтавської,
8 із Херсонської, 17 із Чернігівської області. За критерієм, який видно на слайді, ми, зрештою, після досить довгої дискусії, опрацювання матеріалів, які нам скинули громади, ми обібрали Олевську і Тетерівську громаду у Житомирській області, Великобачанську, Пішнянську територіальну громаду у Полтавській області, Каланчецьку, Новокаховську у Херсонській області, Новоселицьку, Спотильську у Чернівецькій області. І завдання нашої команди, моєї команди, було ознайомлення із цими громадами і з тим, як налагоджене надання культурних послуг у цих нетривіальних громадах. Насамперед хочу сказати, керуючись тим, що представники громад зараз в ефірі, я їх бачу, що це був незабутній досвід. Ми мали прекрасну можливість долучитися до джерел надання культурних послуг і законтактувати з тими носіями надання цих послуг, які, на їх плечі яких і покладено це основне і складне завдання. Поки ви на слайдах бачите якусь там технічну інформацію про наші громади, я скажу тільки кілька слів про кожну з них від себе, чим вони мені запам'яталися. Новокаховська громада – це для мене як такий ліхтарик світла в кінці тунелю. Це громада специфічно тим, що в її міській раді сільська територія була і до децентралізації, і ми в цій громаді побачили і кращий стан інфраструктури, і дуже злагоджену команду, яка надає культурні послуги, високий рівень управління. І, можливо, це для нас такий орієнтир, що саме децентралізація, саме укрупнення територіальних громад все-таки є тим шляхом, який дозволить покращити і в частині надання культурних послуг життя мешканців України. Наступна громада – це Новоселицька. Вона запам'яталася мені тим, що тут було менше тривіальних питань, що матеріального може дати проєкт, але було більше питань методологічних, було питання усвідомлені, були питання спрямовані на те, чим може міністерство допомогти культурі, наприклад, щодо роз'яснень, щодо надання чітких рекомендацій і таке інше. Тобто в громаді є абсолютне усвідомлення того шляху, яким вона має рухатись для того, щоб і в частині культурних послуг ставати все краще. Великобачанська громада, з заходу переносимось на схід. Громада досить велика і отримала в спадщину з населеними пунктами, які до неї доєдналися, інфраструктуру в дуже не привабливому стані, яка потребує великої уваги для відновлення. І мене тут здивувало, наскільки є консенсус між населенням, між працівниками культури і системою управління в розумінні тих задач, які перед ними стоять, і в пошуку нетрадиційних, креативних шляхів їх подолання. Тетерівська громада – це досить невелика, але приміська при Житомирі громада, яка мене здивувала неймовірною командою, заряженою тільки на успіх, тільки на те, щоб отримати гарні результати саме в системі управління. Це молоді, креативні спеціалісти, які, як мені здалося, не сплять, не їдять, а тільки думають про те, як зробити життя культури в громаді кращим. Це мені дуже вразило. Якщо говорити про загальне враження, про ті громади, які були відвідані, їх було відвідано 8, то ми отримали такі результати, що кожна з громад має усвідомлене коло своїх завдань, усвідомлене коло тих ресурсів, якими вони володіють, в тому числі унікальних. Якщо подивитись на слайд, то ми бачимо, що звертається увага, що відроджується тисячолітня традиція бортництва в Олеській громаді. Святкуються теж дуже старі, столітні, тисячолітні традиції українських свят, Новоселицький, Усть-Путильський, румунських Новоселицькій громаді. Зберігається народна пісня, козацька культурна традиція через музичну майстерність, кухню, ремесло Великобогачанське, Гончарсько-Пішнянське. Дуже великий перелік креативної індустрії, ремесел, які зберігаються практично в всіх громадах. Вразив архітектурна спадщина художників-монументалістів розстріляного відродження, яка збережена та представлена так званим музеєм під відкритим небом у вигляді 184 об'єктів Новокаховській громаді, збереження традиційного вилову риби артілями в Новокаховській громаді, сучасна туристська пісня у Тетерівській громаді. Звертаю на себе увагу, що моделі управління в тих громадах, які ми відвідали, вони в принципі традиційні. Це або сектори, або відділи культур. Лише у Пішнянській ТГ є спроба реорганізувати її у центр, зорієнтований на проєктну роботу, але на час нашого відвідування і розвитку проєкту це поки що був тільки такий паперовий варіант, який
слабо вийшов у практику. І кілька слів про проблеми, які ми побачили на цьому етапі. Це гострі проблеми, які сформувалися, пов'язані із неузгодженістю між управлінськими органами ОТГ та районної адміністрації. Загальна проблема є стан інфраструктури, які отримали спадщину громади. У більшості випадків заклади культури отримали на баланс ці об'єкти інфраструктури в незадовільному стані. Відсутній транспорт для потреб культури, особливо спеціалізований. Саме це визначило першочергові заходи щодо підвищення ефективності надання культурних послуг у новостворених об'єднаних громадах. У керівних кадрів системи управління культурою поки що відсутнє розуміння першочергових потреб, інструментарію, способів планування, залучення інформації, залучення населення до вирішення цих проблем. Загалом можна говорити про три групи проблем ОТГ щодо розвитку культури, які ми зафіксували. Це інфраструктурна проблема, кадрова і управлінська організаційна. Керівництво громад зацікавлено у збільшенні залучення фінансових ресурсів для потреб розвитку культури, впровадження платних послуг, стандартів їх надання, а також розуміння, як запровадити відповідні нові підходи до надання культурних послуг. Це розширення спектру надання послуг в одному приміщенні, формування відповідних хабів, але територіальним громадам потрібна методична підтримка реалізації цих проєктів. Відкритим є керівництво громад до сфери культури і до заходів нашого проєкту. З одного боку, розвиток сфери культури сприймається в громадах як важливий, необхідний для життя громад, а з іншого – можливості його досягнення у порівнянні із модернізацією системи надання адміністративних послуг, реформою в сфері освіти та медицини є менш зрозумілим та усвідомленим. При розумінні важливості методичної та організаційної допомоги щодо розбудови нової модернізованої системи надання культурних послуг у громадах, очікування концентрується навколо можливості залучення додаткових коштів. Поки що громади бачать такі механізми, як донорська допомога, гранти, конкурси. При цьому, якби ці кошти були залучені, то нам в громадах розповідали, що вони готові їх використовувати насамперед для оновлення закладів, проведення заходів, закупівлі обладнання, інвентаря. Є необхідність таким чином формувати через проект критичність розуміння значення реорганізації управлінських підходів, оновлення самих процесів та послуг, які надає сфера культури ОТГ, про що будуть говорити колеги з проекту далі. Одне з найскладніших завдань – це кадрове забезпечення. Потрібне запровадження нових дорожніх карт, спрямованих на оновлення, підготовку, перепідготовку і постійне підвищення компетенції кадрів. Дякую за увагу і сподіваюся, що колеги в подальшому розкриють ці мої тези. Дякуємо, пане Анатолію. Зараз ми заслухаємо результати всеукраїнського опитування за даними КМІС, деякі аспекти культурних практик і культурної інфраструктури України. З ними нас ознайомить пані Олена Богдан, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Запрошую вас до слова, пані Олено. Доброго дня. Щиро дякую ініціаторам цього проєкту і організаторам нашої сьогоднішньої зустрічі. Зараз хвилинку, я виведу презентацію на екран. Видко мою презентацію всім, так? Так, ми добре бачимо. Я маю соціологічну кваліфікацію, я є кандидатом соціологічних наук і наразі очолюю Державну службу України з етнополітики та свободи совісті. Це новий центральний орган виконавчої влади. Його робота спрямовується міністром культури та інформаційної політики. І наразі триває його формування, але вже можна з нами контактувати з пропозицією певних планів і спільних заходів на майбутнє. І наразі ви на екрані бачите нашу контактну інформацію. Ми працюємо з різними питаннями етнічних та релігійних спільнот, з правом на свободу світогляду і з рівними питанням рівних можливостей, незалежно від віросповідання чи етнічної ідентичності людини. Зараз буде коротка презентація доволі великого дослідження, яке стосувалося певних культурних практик і оцінок інфраструктури України. Це результати всеукраїнського репрезентативного опитування. Збір даних забезпечував Київський міжнародний інститут соціології. І деякі з питань цього опитування були поставлені двічі. Перший раз у вересні 2018 року і другий раз у лютому 2020 року. Саме про це опитування згадувала пані Світлана Фоменко у своєму виступі. Звертала, зокрема, увагу на те, що ми говоримо про результати до карантину ще.
У 2018 році це опитування було проведене Асоціацією сприяння самоорганізації населення у співпраці з Міністерством культури України і в лютому 2020 року Товариством дослідників України у співпраці з Міністерством культури, молоді та спорту України, на яке на сьогоднішній день вже є Міністерством культури та інформаційної політики. Ключові акценти того, що ми бачимо в даних. Ми бачимо, що за ці 17 місяців дещо активізувалося відвідування бібліотек і книгарень, дещо підвищився рівень регулярних занять мистецтвом та художньою самодіяльністю, дещо підвищилося відвідування культурних заходів. Люди, які мають кваліфікацію в репрезентативних опитуваннях, вони, звісно, завжди закликають з певною обережністю ставитися до динаміки, яку ми бачимо перший раз, просто бувають різні відхилення, різні артефакти, тобто наслідки там певних незалежних від нас факторів, через які ми можемо бачити оманливість динаміки, тому було би добре продовжити цей моніторинг, і тільки після того, як ми його там повторимо в наступні роки ще певну кількість разів, ми можемо бути впевнені в динаміці, але наразі дані показують статистично значиму відмінність у результаті. Водночас оцінки можливостей для мистецького розвитку дітей не покращилися в очах респондентів, тобто доросле населення України так само скептично оцінило ці можливості, як і у вересні 2018 року. Ми вперше в лютому поставили питання про зацікавленість у поліфункціональних культурних центрах і можу констатувати, що рівень зацікавленості є дуже високим, тобто на рівні 81% дорослого населення. Тобто, якщо станом на осінь, коли обговорювалася ідея створення цих центрів, у нас не було певності, наскільки населення буде користуватися, ми можемо говорити впевнено за результатами цього опитування, що так буде, і ми бачимо, що 81% висловлює цю зацікавленість. Щодо відвідування бібліотеки книгарень, зараз на екрані ви бачите підсвічено зеленим те число, яке є доволі тривожним для всіх нас. Це кількість людей, які впродовж останнього року не відвідували ані бібліотеку, ані книгарню, і книжок жодних теж не читали. У нас, як бачите, кількість таких людей залишається на одному рівні. Тобто, ви бачите тут невеличку динаміку, але вона малова, вона в межах похибки. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що за ці 17 місяців ми так і маємо приблизно 60% населення, які і в читацькі практики не залучені, водночас бібліотеку і книгарню не відвідують. Водночас ми бачимо підсвічено жовтим в клітинках певну позитивну динаміку. У нас збільшилася кількість людей, які відвідують бібліотеку і книгарню, але вона збільшилася не коштом з цього не включеного в ці практики населення, а радше коштом тих, які читали книжки, але просто не відвідували бібліотеки і книгарні. Ми також бачимо подібну тенденцію в тому, що стосується занять мистецтвом або художньою самодіяльністю. У нас, як половина населення казала, що ніколи не займалася таким, і їх це не цікавить, так, через 17 місяців маємо той самий результат. Але ми бачимо значні зрушення в категоріях «ні, не займався», але «ні, не займаюся зараз», але «коли займався, займалася» і «так, регулярно займаюся». Тобто у нас відбулося перетікання відповідей від категорії, що зараз уже не займаюся, до категорії «так, регулярно займаюся». І зверніть, будь ласка, увагу, що питання було поставлено максимально широко. Це питання респонденти бачили в письмовому вигляді, а не лише чули усно. Скажіть, будь ласка, чи займаєтеся ви інколи мистецтвом або художньою самодіяльністю? Можливо, малюєте, граєте на музичному інструменті, пишете вірші або прозу, співаєте в хорі або самі, займаєтеся писанкарством, гончарством, вишивкою, художнім різьбленням по дереву або іншими народними ремеслами, комп'ютерним дизайном або будь-якою іншою творчо-мистецькою діяльністю. Якщо ми поставимо питання, як ми можемо характеризувати загалом
незалучені з 2020 року, то станом на лютий люди, які і не читають книжок, і не відвідують книгарні бібліотеки, і не займаються, і не цікавляться творчою діяльністю, у нас таких понад третина населення, дані показують 36,6% в такій категорії. Тобто це той відсоток, який у нас в суті за критерієм читацьких практик і залученості творчої діяльності не потрапляє ні в ту, ні в ту категорію. Водночас ми бачимо, що та певна людина може не цікавитися книжками, але цікавитися творчою діяльністю і навпаки. Ми бачимо динаміку підвищення відвідування культурних заходів. Зараз на екрані, підсвічено жовтим, ви бачите, що на відміну від попередніх показників, тут ми маємо зменшення рівня незалученості. От остання категорія виділена курсивом, жодного культурного заходу за останній рік не відвідав, не відвідала, у нас зменшилося 49,5 до 43,3. Ця відмінність є статистично значимою. І водночас ми бачимо деякі підвищення в інших категорій. Респондентам було запропоновано довгий перелік різних культурних заходів, і в ньому вони могли вибрати стільки, скільки вони відвідали впродовж останнього року. І цікаво, що ми бачимо доволі виразну динаміку з театральними виставами. У нас практично вдвічі підвищився цей показник і деякі підвищення щодо музичного концерту і фільму у кінотеатрі. В інших категоріях ми не можемо констатувати якоїсь суттєвої динаміки на тій вибірці, яка в нас є. Це, до речі, вибірка 2000 респондентів була репрезентативна для населення 18 років і старше. І якщо говорити про максимальну похибку для показників, то вона не перевищує 3,3% з урахуванням дизайн-ефекту 1,5 і за довірчою ймовірності 0,95%. Ми приділили увагу залученості в культурну інформацію, в культурні послуги онлайн. І ми запитали, як часто спершу користуються мережею інтернет, і потім ті, хто користується мережею інтернет, чи вони читали певну інформацію онлайн або дивилися, слухали. І ми бачимо, що у нас, по суті, 3/4, 75% населення користуються мережею інтернет, із них переважна більшість, 68%, вони користуються щодня або майже щодня, це відсоток від населення загалом, і не користуються мережею інтернет у нас приблизно чверть населення. Чим люди користуються? В лідерах це відео онлайн, розважальні або пізнавальні фільми і передачі, і музика онлайн. Коли ми ставили запитання, ці дві опції не були першими, тобто це в результатах для зручності вашого сприйняття вони наведені в порядку спадання. Тобто люди знаходили ці опції десь всередині переліку і найчастіше їх обирали. Ну і зараз ви бачите, що книжки, як ті, які потрібно читати друкованими онлайн або аудіокнижки, вони вже отримують суттєво менший відсоток, і так само інші культурні послуги та інша культурна інформація онлайн. Пані Олено, вас попросимо вже піднаближатися до... Так, я вже завершую, наближатися до завершення. Підсумків. Ми про 10 хвилин з вами говорили. Так, дякую. І, нічого такого не дивився і не дивилася онлайн протягом останнього місяця. Про це говорять 10% населення, тобто зараз ви бачите підсвічено на екрані червоним. І ми тоді можемо підсумувати, що незалученість у культурну інформацію онлайн в 2020 році, вона становить приблизно третину населення, тобто ми просто сумуємо той відсоток, який не користується інтернет, і той відсоток, який користується інтернет, але не сайтами інформацію про питання культури. І, як я зауважувала на початку, ми бачимо, що у нас однаково залишилися скептичні оцінки про можливості для творчого мистецького розвитку дітей. Вони, власне, у нас найгірші в сільській місцевості, найкращі у великих населених пунктах, оскільки в західному макрорегіоні у нас більший відсоток сільського населення, ніж в інших, то вони найбільші в західному макрорегіоні. Зацікавленість у поліфункціональних культурних центрах, тобто центрах, які мають багато послуг,
З усіх можливих опцій найбільшу популярність здобували гуртки та фітнес-клуби, гурток для дорослих або дітей, гра на музичних інструментах, танці, хор, малювання, розпис писанок, вишивка, комп'ютерний дизайн, фотографування, науковий гурток або інші гуртки. Та 41,5% зазначили, що їх це цікавить. І в цьому контексті я би дуже просила присутніх тут представників Міністерства культури та інформаційної політики врахувати, що якщо міністерство вирішить рухатися з ідеєю поліфункціональних культурних центрів, взяти до уваги, що вони можуть бути також майданчиком для мистецьких заходів, просвітницьких заходів, інтелектуальних заходів, етнічних та релігійних спільнот. Я зараз багато спілкуюся з такими спільнотами в Україні, і я бачу потребу майданчика для комунікації. Далеко не всі з них дуже заможні зі своїми приміщеннями, але є низка невеличких і дуже активних спільнот. Дещо менші числа зацікавленості в іншій інфраструктурі, але вони є, і цю презентацію буде розіслано, можна буде докладніше подивитися на ці числа, за браком часу не зупинятимося докладніше, але насамкінець акцентую, що зацікавленість в культурній інфраструктурі ми можемо констатувати на рівні 81%, оскільки 9,2% зазначають, що я та члени моєї родини ніколи або майже ніколи не користуватиметься таким культурним центром, і не впевнені, чи будуть користуватися 9,8%, тобто у нас залишається 81% населення, який буде користуватися послугами культурного центру, де об'єднані різні можливості. І, власне, ті, хто не будуть користуватися, ті, які констатують, що їх це не цікавить, то від усього дорослого населення це 3,8%, тобто приблизно 4% констатують, що вони не цікавляться, інші не будуть користуватися з інших причин. На цьому все. Дякую за увагу. Вибачте, на пару хвилин перебрала свій час. Дякуємо пані Олено. Я перед тим, як передати слово наступному спікеру, скажу, що нашу трансляцію дивиться дуже багато представників об'єднаних територіальних громад, в першу чергу представників відділків культури та будинків культури. Я всіх їх закликаю під трансляцією залишати свої запитання також, які ми потім всередині обговорення адресуємо спікерам. Тільки бажано вказувати, до кого конкретно ваше запитання. А зараз з оцінкою та рекомендаціями службовців та жителів громад щодо того, як покращити якість та доступ до культурних послуг в ОТГ, нас ознайомить пані Дарина Пирогова, соціологиня проєкту децентралізації та реформа культурних послуг. Пані Дарину, запрошуємо вас до слова. Доброго дня. Хвилинку почну демонструвати презентацію. Так, я працювала у команді з Товариством дослідників України, і після Анатолія я поїхала в 4 громади, власне, які ми вибрали для більш детального аналізу і проведення в них якісних досліджень. Ці 4 громади ви зараз бачите на карті. В Новоселицька в Чернівецькій області, Тетерівська у Житомирській області, Новокаховська у Херсонській області і Великобогачанська у Полтавській області. Що я там робила? Якісне дослідження моє, воно передбачало такий більш глибокий аналіз тих проблем, перешкод, там історії успіху, які є у цих об'єднаних територіальних громадах і стосуються надання культурних послуг і роботи закладів культури. І мені вдалося поговорити, власне, з керівниками відділів культури або секторів, теж депутатами, директорами закладів. Всього було проведено 14 таких експертних інтерв'ю, а також у кожній громаді була фокус-група з мешканцями громади, такими ніби не професіоналами в цій сфері, але людьми зацікавленими, які активно користуються культурними послугами. Фокусами дослідження були такі 5 речей – це робота закладів культури, якість надання послуг, і таке особливе завдання було, власне, теж від Міністерства культури та інформаційної політики – це подумати над критеріями, як можна вимірювати якість культурних послуг у громадах.
Також ми говорили про платні та безкоштовні послуги, про систему фінансування, як вона працює зараз, і щоб громади хотіли змінити, щоб їхня робота була простішою та ефективнішою. І також говорили про те, хто, крім власне органів місцевого самоврядування та безпосередніх виконавців відділів культури, ще впливає на розвиток культури у громаді. І зараз я поділюся коротко результатами дослідження. Звіти, звичайно, дуже довгі і важко вибрати щось основне, але я зробила таке резюме 6 конкретних проблем, на які варто звернути увагу в сфері культури на рівні громад та їхні можливі рішення. Звичайно, дослідження має характер case study, тобто дослідження окремих випадків, і ці конкретні проблеми, вони переважно стосуються цих конкретних громад, але, наприклад, теж з розповіді Анатолія і з того, про що говорила Олена, з результатів всеукраїнського дослідження, я бачу, що всі ці проблеми, вони так чи інакше повторюються і перетинаються. Тому, незважаючи на такий особливий характер дослідження, кейс стадії і роботу всього в 4 громадах, я вважаю, що ці проблеми, які я виокремила, вони є важливими для, в принципі, багатьох громад на різному рівні, там і міських, і селищних, і сільських. Оскільки якісне дослідження передбачає розмови з людьми, я кілька цитат теж додала в свою презентацію, тому що такий наратив живий, він дуже важливий. І часто за якимись там цифрами, узагальненими висновками, ми можемо це пропустити. І якраз сила цього дослідження теж в тому, що ми поєднували і кількісні методи, і якісні методи, і теж польові візити в громади. Коли ми говорили, власне, про критерії якості послуг, то переважно всі говорили про те, що якість послуг можна оцінювати за 4 такими критеріями. Скільки людей приходить подивитися на культурні заходи або відвідати заклади культури. Це хороше технічне забезпечення закладів. Наприклад, в тому числі гарні костюми, не зовсім технічне забезпечення, але теж ресурс. І підготовка працівників культури, тобто кадровий потенціал. Це такі основні критерії, про які говорили мої ключові інформанти. І звідси випливає перша проблема – це недостатнє фінансування. Всі говорили, що та культура фінансується за залишковим принципом, ми не можемо підтримувати якісну роботу закладів і не можемо гарантувати хорошу оплату праці працівникам. Ясно, проблема глобальна, що тут можна робити? Службовці теж, і депутати, і працівники закладів рекомендували змінити систему фінансування, переглянути її, теж переглянути тарифну сітку і посадові оклади, тому що вони часто порівнювали себе з працівниками теж освіти і медицини, в яких заробітна плата вже набагато вище, є навіть інколи в 2 рази. Також громади готові до реорганізації своїх закладів у центрі культурних послуг, і в зв'язку з цим вони теж очікують, що фінансування може бути змінене, підвищене, в тому числі заробітних плат. Говорили теж про надбавку за ранги, яка є в освітян, але зараз немає її в працівників культури. За їх же словами, платні послуги сприймаються дуже добре, вони точно мають залишатися однією з можливостей підтримки достатнього рівня фінансування, але однозначно не основним джерелом, тому що дуже залежить від громади, чи може вона заробляти на послугах, чи ні, в залежності від її розміру, теж географічного розташування і теж практик відвідування культурних закладів самих жителів громади. Хтось активніший, хтось пасивніший. Ну і, звичайно, громади очікують культурну субвенцію від держави, теж часто порівнюють, що є інфраструктурні субвенції, субвенції на дороги, субвенція на медицину. Ми б теж хотіли таку підтримку від центрального рівня, говорять вони. І вона б якраз допомагала реалізовувати цю політику культурну на місцях. Це цитати про залученість меценатів до роботи закладів культури. Всі працівники говорять, що якби не місцеві підприємці, які дають нам гроші на
концерти, на виїзди наших колективів в сусідню область, на те, щоб оновити костюми чи техніку, то ми б не змогли працювати так, як ми зараз працюємо. Звичайно, є інституційна підтримка від органів місцевого самоврядування, там є просто така якби емоційна підтримка, сприяння, але на все потрібні кошти. І тому працівники закладів культури, як вони говорять, ходять колами по всім підприємцям і просять у них гроші. Але ця практика фактично вона є неформальною, але вона вже є інституціоналізованою, але ніяк не узаконеною. От. І тому, насправді, одним з рішень для цього відсутності фінансування, низького фінансування, особливо на творчі колективи, які є з одного боку надавачами культурних послуг для інших мешканців громади, а з іншого боку теж учасниками цього процесу і теж якби отримувачами культурних послуг, вони насправді дуже часто є забутими, для них немає програмного фінансування. Їм справді допомагають меценати, і рішенням для цього міг би бути справді вже закінчений ухвалений закон про меценатство. Дуже його чекають громади також і активісти допомагають закладам. Також говорили про щоб колектив. Пані Дарино, у вас якісь проблеми зі звуком? Спробуйте не чіпати мікрофон, можливо. Ага. Угу. Так, я можу так його тримати. Зараз нормально чути? Так, так, зараз добре. Будь ласка, переходьте до висновків, щоб ми мали час для решти спікерів. Так, да, дякую. Да, ну, ви насправді можете прочитати там на слайді теж ці рішення. Третя проблема – це неврегульована ситуація з балансоутримувачами закладів. Звичайно, вона є специфічною, проте дійсно зараз є колізія ця між районними радами і адміністраціями і ОТГ. Заклади інколи не передані на баланс ОТГ, і ключовий момент тут в тому, що тут потрібна підтримка від держави, щоб хтось був медіатором між цими сторонами, тому що інколи конфлікт є дуже глибоким, і насправді від цього страждають мешканці громади, бо вони не мають доступу, наприклад, до будинку культури там чи до іншого закладу. От. Ну і сподіваємось, що завершення реформи, воно нівелює цю проблему. Про кадровий потенціал теж Анатолій багато говорив. Всі хочуть оновлення кадрового потенціалу молоді, яка б працювала в закладах культури, але, звичайно, рівень заробітних плат не стимулює молодь брати в цьому участь. Тому недоукомплектовані і відділи, і сектори культури, і теж штат закладів культури. І навіть коли, наприклад, відділ чи сектор складається із однієї людини, то дуже важлива підтримка виконкому і депутатського корпусу в цьому, і багато громад говорили про те, що інакше б ми просто не змогли працювати без цієї підтримки колег. Тому головне побажання – це дати можливість впливати більше на штатний розпис всередині громади і укомплектовувати відділ хоча б 2-3 працівниками, які б могли розділити між собою обов'язки, в тому числі фандрайзингові. От. І ще дві проблеми, скажу про них коротко. Це забюрократизована система звітування, про яку говорили громади. Звичайно, вона є такою менш важливою порівняно з проблемами, про які я говорила до цього, але спрощена система звітності, вона б спростила життя відділам культури і секторам на місцях. По-перше, та її можна спростити, а по-друге, потрібно обґрунтовувати для відділів культури, для чого, власне, потрібна ця звітність, щоб люди розуміли, чому вони мають тепер, наприклад, рахувати жінок, дітей окремо, людей з інвалідністю, а не давати там взагалі дані про те, скільки людей відвідало культурні послуги. От. І також дуже важливий зворотній зв'язок. Мої ключові інформанти говорили про те, що та, ми передаємо багато звітності, але ми не відчуваємо ніякого зв'язку з цього вищого рівня. І тому було б дуже чудово, якби обласні відділи культури, також Міністерство культури і інформаційної політики, час від часу, кілька разів на рік давали якийсь зворотній зв'язок на цю звітність, пояснювали, для чого вона. І остання така проблема, про яку я б хотіла сказати, це робота з історичною археологічною спадщиною. Вона зараз теж передається з там обласного рівня, районного рівня на рівень ОТГ, але дуже часто спроможності ні експертної, ні фінансової утримувати цю спадщину немає.
І на наших фокус-групах, інтерв'ю ми, звичайно, згадували про цю проблему десь в кінці, але вона теж, насправді, є дуже важливою, тому що збереження спадщини, та воно теж входить, власне, в сферу Міністерства культури. І тут які можуть бути рішення? Це, звичайно, фінансування, якісь умови співфінансування, такі проекти на різних рівнях – держава, область і ОТГ. Ну, і, звичайно, консультування необхідне, щоб в гарному стані утримувати ці об'єкти. От, про це говорили громади. Та, дякую вам за увагу, теж перепрошую, що трошки перебрала час. Якщо будуть питання до мене в кінці, буду готова відповісти. Дякуємо, пані Дарино. Зараз ми запрошуємо до слова пані Наталію Дорошенко, координаторку робочих груп Ради донорів із питань децентралізації в Україні. І після її виступу ми озвучимо питання, які нам вже надіслали. Маємо запитання з громад, тому пані Наталю після виступу попросимо залишатися біля трибуни. Можливо, вона захоче прокоментувати щось. Пані Наталі, прошу вас до слова, натисніть на кнопку тільки. На мікрофон. Все гаразд, мене чуть. Всім добрий день. Це моя вже третя презентація для громад щодо культурних послуг в рамках нашого проєкту. І я хочу сказати, що перша моя презентація була щодо ознайомлення з баланс скоркар моделлю і принципи формування показників для некомерційних організацій, яка була розроблена Бостонською консалтинговою групою на прикладі бібліотек та музеїв. І перша презентація, вона була заснована на результатах розробки цих KPI показників на прикладі бібліотек. Тож, наразі презентація, вона підсумкова, і ці розроблені KPI, наприклад, бібліотек, ми зробили також для трьох напрямків – це музеї, мистецька освіта та клубів. І зробили такі контрольні точки для цих напрямків. І друга моя презентація була – це ознайомлення з системним підходом для вимірювання кількісно-якісних показників, для того, щоб можна було зрозуміти, як ця система комплексно працює. Тож, сьогодні у нас презентація на… Зараз я… Перший слайд. Зараз, секундочку. Тож, у нас сьогодні третя презентація. Це такі підсумкове напрацювання щодо цієї роботи, і ми маємо зараз ознайомити, що ж у нас і вийшло. Ну що там виходить з презентації? Так, так. Угу. Пів секунди. Угу. Я поки у нас ось і презентація. Тож, а в мене не перемикається. Спробуйте перевернути клікер. Куди його направити? О, тож, що ми маємо наразі? А в мене клікер не працює. Гаразд. Тож, я хотіла повернутися трошечки до виступу і презентації Ярослава Петракова щодо класичних стратегій культурного розвитку. Якщо хтось пам'ятає, там було освітлено три такі класичні стратегії. Це патерналізм, конкуренція і спільнотворення. І патерналізм, якщо пам'ятаєте, це коли він головний, то є голова головний, і все він вирішує, які заходи робити, у якому напрямку можна це робити. Наступна стратегія – це конкуренція, я клієнт і такі засади конкуренції і боротьби за ресурси. І остання, така ідеальна – це спільнотворення, тобто середовище, де кожен може бути і клієнтом, і виробником продукту чи послуги. І це… цей взаємозв'язок, він присутній на постійній основі. І ми бачимо, що таким чином у нас є постійний розвиток з постійним зворотнім зв'язком від клієнта і середовища. Тобто так званий дизайн-менеджмент. Цей розвиток з циклічним аналізом і постійним покращенням. І він дає змогу постійно отримувати і зворотній зв'язок, і на основі цього зворотнього зв'язка робити свої висновки, аналізувати причини яких похибок і постійно покращувати. І
також хотіла повернутися до того, що сказав Ярослав на у своїй презентації щодо переходу до проєктної діяльності, тобто підтримувати кращих і робити рівні умови, рівні умови для всіх, але підтримувати і надавати підтримку, більш підтримку для тих, хто показує кращі результати. І якщо ми повернемося до того, що ми маємо наразі, це кількісні показники, які є у поточних звітах. Є кількісні показники. Зараз. Кількісні показники, які у нас були зібрані у збалансованій моделі, і є якісні показники, які ми розробили в рамках чек-листів, в рамках тих білих плям, які були у нас, які ми побачили, коли аналізували баланс Scorecard модель, і з тими показниками, які є наразі в Україні щодо цих послуг. І цей слайд показує системний підхід, тобто постійне з визначеною періодичністю закриття таких внутрішніх чек-листів та зовнішніх чек-листів. Таким чином ми можемо побачити, як працює система або заклад з точки зору внутрішніх процесах і очами відвідувача. Але і той, і інший чек-лист від англійського чек-лист або лист контролю, він розбудований на однакових контрольних точках. І якщо ви пам'ятаєте, це очами відвідувача ми все аналізуємо, і контрольні точки ми маємо як три кити, якщо ви пам'ятаєте, це внутрішні процеси, це сервіс або складова гостинності, атмосфери, і це умови або комфорт. Тож, ми маємо вимірювальні результати на даний момент, якщо ми будемо використовувати ці показники управління постійним покращенням, зворотній зв'язок від відвідувачів і впровадження інноваційних технологій, тобто постійний розвиток. І я хотіла б додати, що всі чек-листи оцифровані, що дає змогу автоматизувати збір даних на єдиний дашборд і управляти, що головне, управляти цим процесом. І таким чином ми маємо такий дашборд, де менеджер, голова, який управляє цими послугами, цим центром культурних послуг, він може бачити все, всі ці вимірювальні показники і бачити, де що просідає, де що треба покращити, і змогу управляти цим. Тож, у нас ми отримали такі показники загальні для усіх чотирьох напрямків, як я казала. Це показники, які стосуються інфраструктурних контрольних точок та роботи з співробітниками. Це суспільна, це показники суспільної вигоди, тобто ринок клієнту, клієнти внутрішніх процесів. І у нас фінансові показники. Ми поки виділили три показника. Це показник спеціального фонду і показники платних послуг. Наразі ми зробили таку статистичну вибірку щодо цих показників по Україні і поставили поки що таку вибірку. Але у нас планується наступні кроки, де ми будемо аналізувати більш глибше і дивитися, які показники ми можемо рекомендувати для громад. І ще один показник – це соціальна рентабельність, тобто вартість культурної послуги, яка, щоб можна було вимірювати, скільки вартує будь-яка культурна послуга для того, щоб оцінити, що ми зекономили і що ми додали для країни з точки зору розвитку культури і культурних послуг. Тож, наступні наші кроки – це осучаснення контенту, тобто це
і розробка нових інтерфейсів, і інтерактивів, і онлайн-форм, і інших форм, які можна застосувати з точки зору інноваційного підходу. Також це уніфікація підходу проєктного менеджменту, тобто місії, стратегії, бізнес-моделювання та фінансового моделювання. Тобто ці культурні заклади, установи в більшості мають якісь там стратегії положення, але і для галочки там є і місія, і стратегія, але немає такого уніфікованого підходу і немає реальної роботи з цими. Тільки деякі заклади це запроваджують. На прикладі бібліотеки КПІ ми можемо побачити такий методичний підход, де розроблена місія, розроблена стратегія як зв'язок між місією і практикою, і планом дій, і цілями та задачами. Ми запропонуємо уніфікований підхід щодо бізнес-моделювання. Це і SWOT-аналіз, PEST-аналіз, аналіз цільової аудиторії, канвас-моделювання тощо. І фінансове моделювання то те, що казали і мої попередні спікери, і громади, це треба буде розбудовувати фінансове моделювання, щоб, як казали люди з громад, не ходити попрошайками, а управляти фінансовими потоками, розуміти фінансові надходження і мати змогу цим управляти, а не по остаточному принципу залишатись з протягнутою рукою для тих грошей, які ще й потім і відбирають. І в цілому, наступний наш крок – це робота по осучасненню просторового планування, це робота з Мінрегіоном і використання нових технологій, універсальних приміщень, універсального технічного забезпечення для того, щоб максимально ефективно використовувати ці приміщення для нетворкінгу, для заходів тощо. І створення алгоритму розбудови ЦКП, центрів культурних послуг, тобто степ-бай-степ, якщо громада вирішила зробити цей центр, з чого почати, які наступні кроки і що ми можемо отримати в кінці цього процесу. Тож, я хотіла ще сказати, що потім буде виступати Ярослав, що ми будемо раді, якщо будуть активні представники громад, і ми просимо вас залучатися до цих напрямків. Це і фінансове моделювання, і розробка алгоритмів, і просторового планування. Тож, як це ми будемо робити, які наші наступні кроки, це більше, може, розкаже Ярослав, але ми всіх запрошуємо до активної участі і співпраці. Дякую всім за увагу. Дякую вам, пані Наталі. Залишайтеся, будь ласка, біля трибуни. Можливо, до вас будуть запитання. Зараз я озвучу декілька, що у нас є під трансляцією. Прошу спікерів відповідати, стисло для того, щоб ми вклалися в регламент, знов-таки. Пані Світлана Байло питає, якщо ми йдемо до створення поліфункціональних культурних центрів, чи не слід поставити питання про передачу їм і функції, які є сьогодні у центрів дитячої творчості, які підпорядковуються освіті? Адже таким чином можна зберегти кращі практики та зменшити навантаження на місцевий бюджет. Друзі, хто бажає прокоментувати, ми запрошуємо. На це питання Ярослав, я думаю, відповість після своєї презентації. Моя думка, що ми повинні залишити те, що працює, ті контрольні точки опорні, і додавати те, що може покращити. Тоді ми попросимо пана Ярослава занотувати це питання і потім в рамках своєї доповіді сказати про це більше. Питання від Юлії Мисливець. Чи можна отримати питання з соціологічного дослідження, щоб визначити, які саме культурні послуги будуть популярні у нашій місцевості, в конкретній ОТГ? Я думаю, що це питання до пані Олени, скоріше. Чи... Цей перелік питань є в Товаристві дослідників України і також є у мене, тобто вони чи я можемо переслати всім зацікавленим. Тоді, я думаю, організатори поширять
ці дані, коли ви передасте їх серед усіх, хто цікавиться цією темою. Так, є запитання у нас від Ліни Артюкової, Департамент культури Чернігівської ОДА. Скажіть, будь ласка, відповідно до пункту 2.3 плану заходів щодо реалізації концепції реформування системи забезпечення населення культурними послугами, а саме розроблення та впровадження функціонально та організаційно нових ефективних моделей закладів культури для задоволення потреб різних груп споживачів культурних послуг, в тому числі молоді, чи будуть видані методичні вказівки і рекомендації, рекомендовані моделі? Я можу прокоментувати. У нас наступні кроки – це буде такі збори щодо планування наступних напрямків роботи. І це і фінансове моделювання, і внесення змін до законодавчих актів тощо. Але це вже буде спочатку наступного тижня. І я думаю, що більш конкретно можна запитати у Ярослава. Дякуємо. Так, і останнє запитання з-під трансляції. Болюче, я думаю, що ми могли його очікувати. Тарифні ставки працівників культури, бібліотекарів менше за мінімальну заробітну плату. Як таке можна урегулювати, питає Олена Муравська. Ну, я хочу додати, що ми залучаємо, запрошуємо всіх, хто хоче до розробки фінансового моделювання, до нашої співпраці з цього напрямку. У нас є, маємо, те, що я казала у презентації, і ми з цього можемо відштовхуватись. А це вже наша подальша відповідальність і наші напрацювання. Дякую. Тоді, пані Наталі, запрошуємо вас до залу. І зараз ми передамо слово пані Яні Мализі, заступнику начальника відділу культури і туризму Новокаховської міської ради. Ми зараз хочемо послухати відгук. А, перепрошую, у нас трошки змінився порядок виступів. Пан Павло Остапенко, він просився дуже виступити перед представниками громад, оскільки йому треба бігти у справах. Тому, я думаю, ніхто не буде проти, якщо ми його пропустимо вперед. З презентацією посібника «Кращі культурні практики». Пан Павло Остапенко, голова громадської організації «Товариство дослідників України». Запрошуємо вас до слова. Колеги, тільки виведіть, будь ласка, на екран слайди, тому що під час презентації пані Наталі це не було зроблено, ми не бачили її слайди. Так, ми вирішимо це технічне питання обов'язково. Пане Павло, запрошую, перепрошую, що забула про ваше прохання. Все нормально. Дякую, вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн. Дуже незвично бути присутнім в КМЦ з пустою залою, однак я бачу по трансляції, що нас дивиться більше 200 осіб. І, власне, команда товариства і залучених експертів, як ви пересвідчились, дуже велика була залучена в цей проєкт. Я хочу презентувати ту частину, над якою ми працювали разом з міністерством і також залученими експертами. Така мені доля випала. Власне, такий от збірничок кращих практик і шоу-кейсів в сфері надання культурних послуг був також зібраний в рамках цього проєкту. Що це за збірник, де його можна буде подивитися, і які, якби, критерії, підходи ми використовували для відбору цих кращих практик. Власне, наступні 10 хвилин хочу про це розповісти. В цілому, яка ідея, ну, якби, збору такої інформації і відбору тих заявок, які були надані нам під час проведення цього такого міні-конкурсу, це те, що ми мало знаємо, ну, суспільство в цілому, які у нас не тільки проблеми, а й успіхи в сфері надання культурних послуг. І які
практики можна буде, було би масштабувати в реалізації розвитку своєї культурної сфери, і які практики, на думку міністерства і експертів, які оцінювали подані заявки, варті уваги. В цілому, ну, це така титульна сторінка нашого збірничка вийшла така. В цілому було подано 71 заявку. Ми збирали ці заявки протягом місяця. Географія така, що з 21 регіону були територіальні громади, які захотіли прийняти участь в цьому, якби, такому міні-конкурсі. Це не говорить про те, що у нас геть мало таких культурних практик, але говорить, що, ну, як на мене, активність поданих заявок є на середньому рівні. Тому я сподіваюся, що в подальшому ми з міністерством будемо через якийсь термін знову проводити такі зрізи і щороку, можливо, щопівроку, а можливо і частіше, ознайомлювати суспільство з кращими в цей час практиками створення культурних просторів і об'єктів і шоу-кейсами запровадження автентичних культурних фестивалів і заходів. Чому ми, власне, розділили заявки на дві категорії, оскільки зрозуміли, що велика кількість, це близько половини поданих заявок, вони про власне практику, навіть не практику, а досвід організації різних культурних фестивалів, заходів, які пов'язані із або тою конкретною місцевістю, де чи областю, чи якимось історико-культурним регіоном, або в цілому зорієнтоване на якісь суспільні чи історико-культурні особливості. Тому ми прийняли рішення розділити на дві категорії подані заявки, оцінювати їх окремо, але вирішили виокремити 10 кращих практик створення культурних просторів та об'єктів і 10 кращих шоу-кейсів. Що таке практика, на нашу думку? Це і на думку, звісно, Міністерства культури та інформаційної політики. Це інноваційний культурний проєкт, що набув сталості та регулярності, і який можна чітко описати та формалізувати для його масштабування і реалізації іншими громадами. Наголошую, що щодо інноваційності, то не все, звісно, було інноваційне, що подане, однак в тих відібраних заявках ми намагалися відшукувати як і сталість запровадження практики, так і охопленість аудиторії, і чіткість поданої заявки. По шоу-кейсах, то що в цілому таке шоу-кейс? Це успішний культурний проєкт, сформований на унікальності культурного середовища та ресурсу громади, який, знову ж таки, можна описати чітко і масштабувати, і реалізовувати іншим громадам. Тобто це фактично такий от зріз, демонстрація тих культурних здобутків, які вже є в конкретних громадах,
які можна їхній досвід використовувати для реалізації своїх планів, амбіцій і так далі. В цілому, в цьому збірничку є контакти кожного реалізатора кожного окремого шоукейсу і практики, тому з ними можна напряму буде зв'язуватись, і ми отримали від них згоду на поширення їхніх контактів і, власне, консультуватися. З цим збірником можна буде ознайомитися в бібліотеці в розділі «Культура» на сайті «Децентралізація». Я знаю, що громади дуже активно використовують його як ресурс поширення свого досвіду і як навчальний ресурс в тому числі. І додам, що результати в цілому проєкту будуть також розміщені в бібліотеці на цьому сайті в розділі «Культура». Це мається на увазі результати соціологічного опитування, результати фокус-груп, проведення фокус-груп і в цілому оцінки громад, в тому числі і стандарти надання послуг, після того, як вони пройдуть редагування і затвердження в Міністерстві культури, який є основним бенефіціаром в нашому проєкті. В кінці своєї презентації наголошу, що ми відібрали по 10 громад. Хочу зупинитися на лідеру серед громад, громаді, яка подала аж 3 заявки, вони були з різних категорій, ми вирішили 2 включити до цього збірника, це Тростянецька ОТГ. І на нашу думку, це, мабуть, один з найбільших лідерів зараз з розвитку культурної сфери на рівні територіальних громад. І провести таку промоцію цієї територіальної громади. Дуже дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, готові на них відповісти. Дякуємо, пане Павло. Будемо вас відпускати. Перепрошуємо, що трохи затримали. А зараз ми переходимо до відгуків від громад-учасниць проєкту про свою участь в проєкті, його результати та перспективи з результатами реалізації проєкту їхніх ОТГ. І першою до слова запрошуємо Яну Малигу, заступницю начальника відділу культури і туризму Новокаховської міської ради. І пані Яна мала запитання також по презентації пана Анатолія. Можливо, вмістити це в свою доповідь також. І так, запрошуємо до слова. Вимкніть. Ага. Наша громада наприкінці минулого року приєдналася до конкурсу, в якому перемогла, отримавши дозвіл, скажімо так, бути долученими до становлення культури в Україні, яке відбувається вже протягом останніх 3 років. Децентралізація дещо внесла в наші робочі моменти несподіванку, тому що в нас взагалі міська рада була, а тепер приєдналися сільські території, які в своєму розумінні мали дещо інший напрямок розвитку культури. Але ми справляємось, як і всі, з цією проблемою, намагаємось вирішити ці питання. І одним з таких кроків було саме прийняття участі в цьому проєкті. Найскладнішим, мабуть, етапом було заповнення мережі культурної інфраструктури ОТГ, яка стала розширеною. Взагалі, у нас зараз 38 об'єктів культурних, які включають в себе і мистецьку освіту, і також заклади культури клубного типу, і бібліотечну систему, 16 бібліотек. Але ми всі ці об'єкти зберегли, і на наш погляд, збереження об'єктів культури на селі дало перевагу залучення всіх галузей розвитку ОТГ до співпраці і до подальшої участі в розвитку економічної складової громади.
тішить те, що, збираючи інформацію, ми несвідомо зробили аналіз усієї галузі, нової галузі для нас, підсумувавши можливості та ризики в майбутньому. І приїзд 4 експертів, про які я вже казав, Анатолій Мельничук, вони були в нашій громаді в 4, вони обстежували нашу галузь, дало нам, відкрило переваги наших закладів з поглядом на галузь зовні, тобто їх поради або якісь уточнення в плануванні роботи подальшої дали певні нам настанови на подальшу роботу. Ми почули і почули представники установ наших відгуки незалежних оцінювачів, поспілкувавшись про законодавчі недосконалості, про наміри, про надії. І керівники установ після зустрічі з делегацією стали впевненіші і відновили віру в те, що необхідність популяризації їх роботи на сьогодні є основною складовою. З'ясували, які культурні проблеми існують в наших регіонах України, тому що експерти ділилися досвідом громад, які вже відвідали, і як справляються з цими проблемами наші колеги. Ну, особливо увага експертів на нашій території, мабуть, була більш прикута до бібліотечної установи. У нас бібліотечна централізована система складається з 16 бібліотек, і з них 10 розташовані в сільській місцевості. Тобто кожний сільський селищний осередок має своє місце для отримання інформації. Це спростило інформування населення і ще і таким чином, що в бібліотеки в нас розташовані майже в всіх населених пунктах у в закладах культури, у сільських будинках або в будинках культури, або у закладах культури сільського типу. І вони мають такий осередок, розташований у середині села. Тобто кожен має доступ до цих закладів. Це спростило обізнаність населення, доступність населення і те, що через ці заклади ми можемо поширювати культурну складову і на селі. Під час соціологічного опитування другого етапу проєкту акцент на перевазі надання культурних якості культурних послуг взагалі-то посилився, і ми звернули увагу на те, що, як і у всіх, у нас є проблеми забезпеченості кадрами або підвищення кваліфікації тих кадрів, які зараз працюють в галузі культури. Тому ми отримали задоволення від роботи з грантовими проєктами, цьому ще й сприяло, як кажуть, наше трошечки усамітнення на карантині, і ми почали приймати участь в написанні грантів, що спромоглося в подальшому розвинути. І прийняли участь ще в конкурсі, підготували заявку на участь у освітньо-тренінговій програмі «Академія культурного лідера» на 2020-2021 роки. І наразі нещодавно отримали інформацію про перемогу нашої команди, тому ми будемо приймати участь протягом року, навчаючись писати ці грантові програми, і взагалі один із грантів презентуємо потім в кінці. Тобто це було поштовхом, тому що наша громада на сьогодні трошечки переорієнтувала своє бачення розвитку культури, але ще і набула впевненості в тому, що ми робимо все правильно. Зокрема, це стало можливим через необхідність отримати якісь настанови ззовні, тобто не самі вирішувати, а люди, які були в нас, вони могли побачити і порадити те, що можна змінити, як незамиленим оком подивившись на наші проблеми. Ми маємо надію, що приклад нашої співпраці допоможе іншим установам культури виключити помилки у період децентралізації сьомої галузі різних населених пунктів та мінімізувати матеріальні витрати і особисті витрати ентузіазму робітників у цей складний перехідний період нашої улюбленої галузі культури. І мені особисто хочеться ще подякувати представникам проєкту, які працювали з нами, і за приємне спілкування велика дяка координатору проєкту Юлії Токар та її професійному ставленню до деталей всього проєкту. Дякую за увагу. Дякуємо, пані Яно. Пане Анатолію, уточнити хочете по своїй презентації щось? Там закралась прикра помилка. Я дякую пані Яні, її поправив. Прошу вибачення.
Дякую. Дякую вам, Анатолія, також. Зараз попросимо поділитися своїм досвідом пані Валентину Дверник, начальницю відділу культури і туризму Тетерівської сільської ради, Житомирська область. Пані Валентино, запрошуємо вас до слова. Добрий день усім. Ну, по-перше, хочу сказати про те, що ми страшенно задоволені тим, що взяли участь у цьому проєкті. Ми отримали величезний позитивний досвід від проєкту. На відміну від Нової Каховки, ми маленька сільська громада, але завжди нам хотілося чимось відрізнятися. Як зазначив пан Анатолій, що у нас класна молода команда. І мене це радує, тому що дійсно у нас класна молода команда, яка хоче працювати. Ну і після проєкту ми зробили відповідні висновки. І поділили їх на дві частини: позитивні висновки від проєкту і, ну, можливо сказати, не негативні, але те, чого ми не доотримали від проєкту. І все ж таки такі пункти є. Перший пункт нашого позитивного досвіду – це те, що нарешті нас почули, нарешті про нас дізнались, нарешті ми вийшли за рамки Житомирської області. І нарешті ми поспілкувалися з людьми, які не на нашій території, не спілкуються з нами, які оцінили нас, які побачили нашу роботу і які кваліфіковано віднеслись до нашої роботи як працівників культури. Також нам приємно стало те, що наші заходи, якими ми пишаємось в своїй маленькій громаді, насправді стали цікавими всій Україні. Це теж такий позитивний наш досвід і оцінка. Також ми, ну, я думаю, що ми успішні тоді, коли ми ділимося своїм успішним досвідом. І ось саме таким досвідом ми поділилися, і це теж наш плюс. Також експерти, завдяки нашим експертам, з якими ми працювали, ми отримали рекомендації з приводу своїх, вірніше, не рекомендацію, а вказівки з приводу наших слабких місць. Ну, в принципі, ми про них і знали, здогадувались про наші слабкі місця, але тут вже експерти нам вказали на них остаточно вже. Протягом проєкту було визначено і дано належну оцінку нашому інфраструктурному стану закладів культури. Це радує. Прошу. Це радує, адже всі заклади культури нашої громади в належному стані. І лишається тільки працювати, і тільки мати бажання, і мати вогонь в очах. Чого от пані Яна зауважила, знову ж таки, це проблема наших закладів сільських, кадри, яких нам дуже не вистачає, молодих, активних, енергійних, які захочуть працювати, які будуть придумувати нові цікаві проекти. Цього, звісно, і нам теж не вистачає. І ми під час проекту переконалися знову в своїх міркуваннях. Дякуємо вам, пані Валентино. Я би, якщо можливо, да, я хотіла сказати два слова про те, чого ми не отримали. Так. Спілкування взагалі з управлінням культури. Я розумію, що міністерство це зовсім не до нас, тому що ми село, і, ну, дивно, що на нас не звертають увагу. Але з приводу проєкту самого, ми б все-таки хотіли зустрітися, як планувалося. Я розумію, що карантин відбувся, але хотіла б зустрітися з паном Ярославом, представником Ярослав Петраков, так? Представник міністерства. Хотіли б отримати SWOT-аналіз теж по цьому проєкту. І враження склалось після проєкту, ми віддали більше, а отримали чуть менше. Ми би хотіли отримати ще і навчальну, інформаційну підтримку для працівників культури нашої громади. Дуже не вистачає цього. Дякую за увагу і запрошую всіх Тетерівську громаду. У нас насправді цікаво,
і яскраво. І ми намагаємося щодня придумати якісь цікаві заходи, і працівники культури наші працюють. Дякую. Дякуємо вам, пані Валентино. Зараз запрошуємо до слова пані Марію Нікорич, голову Новоселицької міської ОТГ, Чернівецька область. Доброго дня всім учасникам сьогоднішнього дійства. Ми вдячні за запрошення прийняти участь підведення підсумків даного проєкту. По-перше, ми вдячні, що ми були зібрані. Новоселицька громада є громада на сьогоднішній день 23 тисячі населення, досить велика громада. Це друга в області по кількості населення при наявності 8 населених пунктів. Що стосується розвитку культури в нашій громаді, я не можу сьогодні не сказати для тих наших колег, які не відвідали ще нашу громаду, що в нашій громаді народилася, почала свою трудову або, скажімо, таку творчість життя, такі великі діячі культури, як Софія Ротару, Лілія Сандулеса, Микола Мозговий. І відповідно, починаючи з цього, ми та інші, я не можу не сказати Агречіну, великого нашого цимбаліста, інших діячів, які пронесли славу про нашу громаду, про наші населені пункти не тільки на території України, а далеко за її межами. Відповідно, що ми не можемо сьогодні пасувати перед тими проблемами, які ставить життя перед нами, тому що процес децентралізації, процес, який вимагає внести будь-які певні зміни в розвиток, в тому числі і культурної галузі. На території громади діють 7, скажімо, установ культури, це один будинок культури і клубних заходів. З 1 січня ми взяли на баланс і розпочали фінансування районного будинку культури. Ще те, що стало для нас ще додатковим навантаженням на наш бюджет. Але ми зберегли в тому, скажімо, в той структурі і в тому обсягу надання цих культурних послуг. І перш за все, я вдячна тому, що ми зберегли фінансування народних колективів, яких в нашій громаді ми фінансуємо 6 народних колективів, які є учасниками не тільки всеукраїнських фестивалів, но і переможцями далеко за межами України. Звичайно, що є певні складності сьогодні в розвитку і в фінансуванні галузі культури. Крім цього, ми маємо 2 мистецькі школи, це музична школа з філією в одному з населених пунктів і художня школа. В нашій музичній школі конкурс, мінімум ми завжди можемо задовільнити всі ті потреби дітей, які хочуть займатися чи навчитися музики. Вони, ці діти, в подальшому є активними учасниками художньої самодіяльності, вони завжди учасники різних конкурсів, олімпіад і інших заходів. Є склалась така, що у нас традиція проведення регіональних фестивалів. Це перш за все проведення фестивалів різдвяних зустрічей і проведення в зв'язку з тим, що наша громада багатонаціональна, на відміну від інших, у нас національні меншини складають більшість населення громади, то ми 1 березня проводимо такий міжнародний фестиваль «Марцишори», який присвячений приходу весни. І, звичайно, це є дуже інтересно. І, мабуть, це єдиний захід будинку культури, який має 600 місць, де не вистачає місць. Завжди нас це радує, тому що, на превеликий жаль, дуже часто ми маємо
знаєте, організовувати там різні аудиторії, прибігаємо до допомоги якихось. А це дає нам таку, значить, старт для подальшого розвитку цього фестивалю. Звичайно, що ми піклуємося іще про укріплення матеріальної бази наших закладів культури. І в цьому напрямку, особливо в цьому році, ми приділили увагу районному будинку культури, який був побудований в 85-му році і потребував достатнього капітального ремонту. Ми цим в цьому році займаємось уже. Є і проблеми, звичайно, тому що фінансування тільки на рівні, на превелику жаль, мені прикро, що я сьогодні кажу в основному про фінансування, але для того, щоб це знайшло розвиток во всьому розмаїті, ми, звичайно, необхідна підтримка. А підтримка в основному ми, звичайно, спонсорів і міської ради, яка має забезпечити проведення цих заходів. Було в процесі роботи проєкту, ми зустрічалися з нашими, я не хочу назвати їх діячами, але активними учасниками художньої самодіяльності, активними учасниками надання культурних послуг. І ви бачили, що народ наш, населення наше дуже творче, але нам необхідно, звичайно, постійно поповнювати їхню матеріальну базу. Це перш за все одяг для художніх колективів. Вже ми в цьому році для одного танцювального колективу придбали. Маємо щастя велике, що у нас є така майстриня, яка сама вишиває одяг народний, і вона забезпечує, наприклад, колектив Царанку це своїми наробками, і це є теж дуже для нас на допомогу. Пані Марія, ми вас попросимо резюмувати вже. Якраз я до цього і підходжу, і хочу висловити подяку. Я вже говорила те, що нас відібрали. Я знаю, бо в розмові з нашими працівниками культури дуже багато нових ідей, які були і прозвучали в ході роботи проєкту. Вдячна всім експертам проєкту, які нам порадили. Бажаю всім наснаги і творчих здобутків. Дякуємо вам. І зараз досвідом своїм поділиться з нами пані Наталія Проскура, завідувачка сектору культури та туризму виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради Полтавська область. Пані Наталію, запрошуємо вас. Доброго дня всім учасникам сьогоднішньої зустрічі. Наша громада не дуже велика по кількості населення, трішки більше 10 тисяч. Дуже велика вона територіально, займає велику площу. До найвіддаленішого населеного пункту близько 35 кілометрів. Що дав нам цей проект? Ну, по-перше, від самого початку ми не сподівалися, що ми потрапимо в цей проект. Далі наступний етап, коли ми дізналися, що ми потрапили в цей проект, і наші конкуренти, скажімо так, добрі конкуренти, це Опішнянська ОТГ, теж були великі сумніви, що ми пройдемо далі. І перш за все хотілося мені сказати величезне спасибі за підтримку, за поради, за бачення наших проблем і наших плюсів, і наших мінусів. І з боку величезне спасибі експертам цього проєкту. Нас почули, нам підказали, нам порадили, і ми зробили висновки, що все-таки ми на правильному шляху, хоча громада наша існує не так давно, ми молода громада, звичайна сільська громада, але за цей час ми теж маємо свої напрацювання, свої здобутки. За цей час ми відкрили 2 клубних заклади. Ми робимо ремонти, ми відкрили філіал музичної школи в найвіддаленішому населеному пункті нашої громади, де навчається 20 діток. Перший навчальний рік вони закінчили. Ну, звичайно ж, як і всі, мабуть, в нас є
стандартні проблеми, скажімо так, які стосуються всіх, мабуть, ОТГ. Ну, одна із проблем – це те, що з 2018 року до нас перейшли заклади культури – це 9 сільських бібліотек філій, 9 будинків культури на даний момент. У нас є будинки культури, клуби і музична школа. Але в нас немає базових закладів. Тобто базові заклади залишилися у районі, відділі культури району, а адміністративний центр у нас один, що нашої ОТГ, що районний центр, це один адміністративний центр. Ну, поки що нам ці заклади не передають. Ну, думаю, що передадуться вони, тоді, можливо, буде трішечки простіше. Проблема, звичайно ж, у нас в тому, що в нас забезпечені з кадрами, все воно взаємопов'язано, оскільки основна категорія вікова працівників закладів культури – це все-таки люди, які пропрацювали 10, 20, 30 і більше років. Молодь теж у нас є, але дуже, дуже мало молодих кадрів. Знову ж таки, це в тарифній сітці, мабуть, проблема більше, оскільки люди навчаються, але мало хто хоче повертатися і працювати за фахом. Намагаємося. Коротко це все. Спасибі величезне. Цей проєкт нам дав можливість, по-перше, повірити в себе. Ми впевнилися черговий раз, що ми на правильному шляху. Ми плануємо, що знову ж таки в найвіддаленішому нашому населеному пункті, який за кількістю населення є другим після Великої Багачки, що ми там зможемо створити і вже працюємо над цим, ну, такий соціально-культурний центр, де буде розташовуватися і сільська бібліотека, і будинок культури, і філіал музичної школи. Ну, тобто, ми на правильному шляху, і велике спасибі за підтримку, за поради і за те, що взагалі ми потрапили в цей проєкт. Дякуємо вам, пані Наталі. Зараз про підсумки та подальші перспективи розвитку проєкту розкаже нам Ярослав Петраков, генеральний директор Директорату стратегічного планування та європейської інтеграції Міністерства культури та інформаційної політики. Поки він включає свій мікрофон, озвучу ще одне запитання з-під трансляції. Думаю, дуже актуальне, цікаве і болюче для всіх представників громад. Питання від Лідії Гебел до пані Дарини. Що стосується проблем в галузі культури, на місцях існує проблема об'єднання управлінь культури з іншими управліннями іншої галузевої направленості при міських радах та об'єднання їх в один департамент. В результаті розвитку культури в місті майже не приділяється увага. Рішення стосовно розвитку культури приймаються очільниками таких департаментів, які до культури не мають жодного відношення, а є лише фахівцями, наприклад, у галузі освіти, спорту тощо. На нашу думку, мають бути відокремлені управління культури при міських радах з фахівцями саме в галузі культури. Як ви вважаєте? Ну, я думаю, що вже можу, вибачте, пані Дарина, відповідати. А якраз по... Пан Ярослав, так. Тоді впишіть це в загальну канву вашого виступу і продовжуйте, будь ласка. Добре, я перегляну в Фейсбуці всі питання, зараз спробую дати стислу відповідь. Спочатку підіб'ю підсумки проєкту. Ми витратили майже рік для того, щоб запустити проєкт, і ці 9 місяців минули набагато швидше, ніж поки ми його запускали. Але результати перевершили наші очікування, якщо справді ми дуже тішимося з того, що результати опитування показують підтримку і зацікавленість в створенні поліфункціональних центрів культурних послуг. 81% населення це підтримує. Я розумію, що там є частка населення, яка через фізичні обмеження та інші обставини не зможе відвідувати. І це питання, знову ж таки, з доступністю культури на місцях. Дуже якісно відпрацювали експерти в частині розробки стандартів і якісних інтерв'ю. Ми отримали дуже багато важливих аргументів для подальшого діалогу з Мінфіном. Оскільки дійсно питання оплати праці, воно не те, що назріло і перезріло, але це кошти місцевих бюджетів, вони дуже обмежені, і ми розуміємо, що це фактично кошти платників податків, вас самих,
І тут треба проблему вирішувати комплексно. Для цього ми і розробляємо стандарти культурних послуг. Я думаю, що ми в липні винесемо їх вже на громадське обговорення. І дуже запрошуємо вас долучитися, тому що крім самих стандартів, ми все ж таки хочемо мати фінансово-економічні обрахунки для того, щоб розуміти, наскільки культура недофінансовується і які інструменти підтримки найбільше будуть її пасувати, тому що ми розуміємо, що субвенція – це можливо, але Мінфін завжди проти. Проєктна робота, багато громад до неї ще не доросли, їм дуже важко конкурувати за проекти в Українському культурному фонді. Тому питання оплати праці, безумовно, буде і є в програмі дії уряду. Ми будемо над цим працювати спільно з вами. Дуже розраховуємо на ваш голос, фізичний голос до президента, до прем'єр-міністра, до міністра фінансів, тому що ми вашу проблему розуміємо, це наша спільна проблема, але нам потрібні голосні аргументи від самих громад. Ваші розрахунки і те, що ви показуєте, наскільки культура реально недофінансується, тому що повноваження були передані, а гроші разом з ними – ні. І тому це постійне... спроба оптимізації, навіть як один з коментарів записав на питання в частині центрів дитячої творчості, там було таке знизити навантаження на місцевий бюджет. Ну, дивіться, ми зараз думаємо в першу чергу про бюджет чи про комфорт життя в громаді. Да? Центр дитячої творчості – це більше про аматорську діяльність і дозвілля дітей, а мистецька освіта – це більше про навички, креативності і подальший професійний розвиток. Я б тут трішечки розмежовував. Я думаю, що вирішення проблем має бути в першу чергу на рівні діалогу всередині громади. Тобто громада повинна зібратися, і ті, хто за, ті, хто проти, надати свої аргументи. Це і батьки дітей, і вчителі, і депутати, і голова ОТГ. Тому що насправді, поки всередині громади немає консенсусу, піднімати це питання вище для, скажімо так, уніфікації і рішення на загальнодержавному рівні, ну це неможливо, тому що одні кажуть інше, треті кажуть взагалі, це зараз не пріоритет, і дуже важливо все ж таки потрібні питання пріоритизувати, а для цього потрібен діалог всередині громад. В частині запиту на там SWOT-аналіз від учасників, я хочу сказати, що, по-перше, у нас запустився проєкт «Академія культурного лідера», він буде проводитися в 45 громадах-учасницях. Крім того, хочу сказати, що в кожній області є центри підтримки розвитку місцевого самоврядування. Є там експерти, які надають експертну підтримку громадам. Я дуже вас прошу все ж таки маякувати, інформувати ці центри. Зараз це наче вже будуть за підтримки GIZ, регіональні підрозділи. Маякувати цим центрам про те, що у вас є запит на удосконалення системи управління і фінансування в системі культури. Тому що експерти, нам донори кажуть, що в принципі ми готові підтримувати в межах існуючих проєктів, але немає запиту з боку громад. Тому я якраз вас заохочую голосніше заявляти цю потребу. Тому що інакше донори просто кажуть, що ну, вибачте, у нас інші пріоритети, тому що громади про це не питають. В частині злиття підрозділів, да, і кадрового голоду, я хочу сказати знову ж таки, ми є громада. В громаді є і ті, хто надають послуги, і ті, хто ці послуги споживають. Але ми є один єдиний організм. Якщо в громаді не цікаво, якщо в громаді немає комфорту, то це треба ставити питання до голови громади, що він робить. Да? Тобто все ж таки має бути внутрішній тиск і внутрішній запит на очільника і депутатів для того, щоб все ж таки показувати, що є попит і запит. З іншого боку, питання тарифної сітки, ну, скажімо так, ми їздили, коли ще було можливо, по регіонам, і ми бачили, що якщо культура цікава і дає результат, то там і з оплатою праці більш-менш нормально. Тому це питання вже до тих, хто
працює в сфері культури, наскільки те, що ви робите, користується запитом і підтримкою в самій громаді. Тобто вам треба знову ж таки проводити комунікацію з батьками, казати, що у вас дійсно є проблеми, у вас застаріле обладнання, у вас нема нот, у вас нема там інструментів, у вас не відремонтована сцена. Оці проблеми, які є, вони, скажімо так, вони залишаються всередині колективів, всередині закладів, і безумовно, як можна вимагати якісь послуги без за відсутності належної системи забезпечення взагалі надання таких послуг. В наших стандартах ми закладаємо і передбачаємо те, що має бути якийсь мінімальний не тільки набір, а й буде мінімальна, скажімо так, начинка цих приміщень для того, щоб послуги можна було надавати якісно. З іншого боку, це все треба порахувати, і ми дуже розраховуємо на вашу підтримку, тому що в кожній області різна щільність населення, різна вікова і соціальна структура населення, буде відповідний різний запит на ті чи інші види послуг. Тобто десь будуть більше користуватися попитом бібліотеки, десь музеї, десь мистецькі школи. І все це треба якось розуміти, що не буде вже уніфікованої такої моделі. Ми не НУШ, у нас нема всі одним строєм, ми культура, ми за розмаїття, але за розмаїття таке, яке цікаве для середовища, для розвитку громади, і в цьому напрямі ми ще будемо далі працювати. В частині фінансування культури на державному рівні, повторюся, те, що фінансує держава, це кошти платників податків, ці кошти мають витрачатися ефективно. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати той факт, що в культурі сама культура більше про емоції і менше про ефективність. Але коли ми говоримо про конкурентоспроможність чи то людей, чи то країни, чи то бізнесу, то ми завжди порівнюємо себе з розвиненими країнами і бачимо, що розрив є. Його треба знижувати для того, щоб зростала якість життя. І це питання нашої подальшої роботи. Отже, що ми будемо робити далі? Ну, по-перше, в липні ми виносимо на обговорення проекти мінімальних стандартів забезпечення населення культурними послугами. По-друге, ми дуже розраховуємо все ж таки у співпраці з Мінрегіоном, працюючи над рамкою нового законопроекту про органи місцевого самоврядування, розробити рекомендації методичні щодо організації системи управління культурою в ОТГ. В принципі, ми маємо дуже такі щедрі результати цього проекту, які нам вже дають змогу рухатися далі. Паралельно з Мінрегіоном ми розпочали вже розробку поліфункціональних центрів культурних послуг, моделей і методичних рекомендацій з організацією їх ефективного функціонування. Безумовно, ну, всі ми розуміємо, що нове будівництво – це коштує грошей, і ми будемо працювати над тим, щоб знайти належний рівень фінансування на рівні державного бюджету, бо місцеві бюджети однозначно не мають цих коштів. І ми сподіваємося, що найближчим часом уряд схвалить реформу фінансування системи забезпечення, яка якраз і спрямована на оновлення системи оплати праці, впровадження сучасних моделей фінансування, застосування інноваційних інструментів, таких як фандрейзинг, краундфандинг, державне-приватне партнерство, ну і удосконалення законодавства в сфері меценатства і благодійної діяльності. Ну і найважливіше для нас зараз завершити те моделювання, в якому і більшість громад брали участь в частині публічних мереж, в частині доступності якості послуг. І ми розраховуємо на те, що восени у нас вже буде практичний посібник змодельованих мереж з аналітичними матеріалами, ну і рекомендації в частині того, як ми будемо в громадах управляти культурною інфраструктурою. Дякую. Дякуємо, пане Ярославе. Я наостанок запитаю у учасників нашої прес-конференції, чи може є якісь фінальні ремарки по зауваженням. Якщо такі є, то зараз можна вкластися в хвилинний виступ.
Дайте. Я ще б хотів трішечки додати, так, там по в частині злиття підрозділів, дивіться, у нас же ж не тільки культура, у нас є культурна спадщина. У нас зараз з ініціативи президента запускається програма з промоції внутрішнього туризму. І це питання не тільки культури, це дуже великі пласти того ресурсного потенціалу, який є в громадах, але який зараз взагалі не сприймається як цінність, як те, що може заробляти гроші, як те, що може впливати на самоідентифікацію і на місцеву, регіональну чи національну ідентичність. Я думаю, що дуже важливо мати агентів змін на всіх рівнях. І представники культури не повинні просто розглядати себе як безпосередніх виконавців чи якихось наказів, а теж мати власний голос в органах місцевого самоврядування. Це означає, що ви повинні йти в органи управління культурою, щоб фахівці і працювали в підрозділах з управління культурою, місцевою спадщиною, туризмом і в такий спосіб зберігали інституційну пам'ять і відбудовували інституційну спроможність. Дякую. У пані Дарини є фінальна ремарка. Запрошуємо вас. Так, я хотіла тільки сказати, да, по-перше, що мені було дуже приємно працювати консультанткою в цьому проєкті, збирати дані, їх аналізувати. І я, як соціологиня, хочу сказати, що було б дуже чудово, якби результати наших досліджень далі якось могли впливати на процес прийняття рішень на рівні вже державної влади, міністерства і інших відповідних стейкхолдерів, тому що підхід до прийняття рішень, який базований на даних, на дослідженнях, evidence-based decision-making, це дуже важливий підхід, і сподіваюся, що міністерство буде його дотримуватися. Дякуємо. Якщо ніхто не хоче нічого додати наостанок, то ми будемо завершувати на цьому. Дякуємо всім за увагу. Я нагадую спікерам і нашим глядачам, що запис цієї розмови буде розміщено на нашому YouTube-каналі Українського кризового медіа-центру. І я думаю, що організатори подій з задоволенням поділяться з усіма, хто буде мати такий запит, матеріалами, презентаціями і всім, що було продемонстровано сьогодні. Дякую вам, пані та панове, бажаю гарного дня і наснаги, і натхнення. Дякую вам. Щасти всім.